А ви вже підготували кімнатку, я не знаю, ліжечко, у вас вже все готове? Так, у нас вже все готове. І ми її вже чекаємо, хіба до хати сьогодні привезти. Мама цієї маленької крихітки – це аж ніяк не та жінка, що тримає її на руках. Це жінка її бабуся. А ось поряд мама. Спитаєте, хто? Адже тут всі інші навколо діти. Однак мама Діанки – 12-річна дівчинка. Дуже сильно люблю. Ця історія трапилась у вересні цього року на Львівщині. До 33-го тижня свою вагітність дівчинка переховувала від рідних. Дитина народилась недоношеною, однак здоровою. А от минулого місяця юну породілю у віці 13 років рятували лікарі Ужгородського пологового. Був у юної первістки 13 років і 6 місяців на момент родів. Пологи були, ускладнилися акушерською патологією і завершилися кесарським розтином. І такі випадки не поодинокі, розповідають лікарі. Так, у 2015 році майже з 4 тисяч породіль 17 – це були жінки віком до 14 років. У 2016 році було 9 випадків, та у поточному році вже зафіксовано 5 випадків. А от пологи у жінок віком 15-16 років взагалі складають 2% від загальної кількості пологів. Та починати статеве життя у такому віці – чи це безпечно? Це є соціальна проблема, тому що ранній початок статевого життя, а особливо, якщо це безпорядне статеве життя, воно приводить до різних гінекологічних захворювань. Особливо можлива інфекція статевих шляхів. На жаль, юна вагітність все частіше є в Україні. Нерідко починають статеве життя вже у 7-8 класі. Це або банальна цікавість, або перше кохання. У чоловіках дівчата шукають тепла, якого недоотримували вдома. Багато підлітків починають жити статевим життям на зло батькам, намагаються у такий спосіб довести свою самостійність. В українських сім'ях не заведено говорити про секс і його наслідки. Відповідні уроки є в школах, однак цього замало, кажуть психологи. Дітей потрібно готувати до того, звідки беруться діти. Завжди потрібно бути чесними своїми дітьми. І на кожному періоді їхнього зростання, зрілості дитини, та потрібно пояснювати, що таке чоловік, що таке жінка, та що дитинка народжується всередині мами. І наскільки дитина росте, наскільки її свідомість і розуміння цієї ситуації стає ширшою, і вона може більше сприймати інформацію. Наталія з Великоберезнянщини стала мамою вперше у 18. Сьогодні жінка має вже двох хлопчиків. Один із них – Олексій, зараз сидить у неї на руках. Міркуючи на тему юної вагітності, каже, навіть не уявляє, як 14-річна виховує дитину, адже материнство – справа нелегка. То велика відповідальність, то дивитися за дитиною, доглядати, то треба мати терпіння. Фахівці запевняють, до вагітності потрібно готуватися, приймати певні вітаміни, відвідувати лікарів, правильно харчуватися. Бути мамою – місія відповідальна. Зростають перинатальні втрати у вагітних і зростає кількість вроджених вад розвитку. Тому дуже помірковано треба підходити до планування вагітності. Дуже корисно вживати правильні продукти, так? Чим менше якоїсь хімічної продукції, штучної, генетично модифікованої, більше все-таки користь на екопродукти. І третє, обов'язково призначення фолієвої кислоти, використання фолатів до вагітності. Я б дуже хотіла, аби мене почули всі молоді жінки, що ми займаємо сьогодні перше місце в світі по кількості вроджених вад нервової системи у плодів. Однак про яку підготовку може йти мова, якщо переважна більшість юних мав приховують від батьків свою вагітність? Часто через страх бути покараною або ж банальне незнання. Приголомшила й ситуація, яка трапилась рік тому, коли у центральній Україні дівчинка переховала вагітність, народила дитину і викинула її у смітник. Аби уникнути таких ситуацій, батьки постійно повинні говорити з дітьми, кажуть психологи. Потрібно давати інформацію дітям, що це нормально, і дуже важливим аспектом є те, що давати інформацію, наскільки це по-здоровому. Тобто має бути контрацепція здорова, та має бути відношення партнеру один до одного. Ну, а власне, що робити, якщо сталася така ситуація? Народжувати, сварити дитину, аборт? Морально дівчинка у 13 не готова бути мамою, однак лікарі пояснюють, аборт у такому віці вкрай небезпечно.
Однозначно, аборт в такому юному віці є не тільки небезпечний, як маніпуляція лікарська, але може викликати значне погіршення, ускладнення репродуктивного здоров'я. Відповідно, в майбутньому ця жінка може стати безплідною. Обов'язково юну маму потрібно водити на огляди до медиків. Однак основне – це психологічна, моральна підтримка. Переконайте її, що вона не одна, огорніть опікою. Адже сварками та покараннями вже нічого не змінити. Потрібно зробити все для того, щоб і немовля, і мати були здорові. А згодом все стане на свої місця, а по-іншому і бути не може.